друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Обов'язково переможемо разом. Залужний в курсі всіх цих муток з чинушами та їхніми дітьми. Він не розуміє, як це можливо в час війни, коли його донька воює, а інша волонтерить. Чиновники дозволяють собі ось таке. Дочка генпрокурора Андрія Костіна поскаржилася в мережі на життя у Шотландії, Фінляндії та написала, що хоче додому в Монако. Про це повідомив телеграм-канал Солона. «Заїбала ета Шотландія, Голландія, я хочу домой в Монако», написала Анастасія і запостила сумне селфі. Як йдеться в матеріалі «Радіо Свобода» за 2021 рік, Анастасія Костіна раніше працювала помічницею колеги свого батька, депутата Андрія Задорожного. У той час, як син Задорожного Іван працював помічником Андрія Костіна, Насті та Іван тоді нараховували однакову зарплатню – 26 тисяч гривень на місяць. Костіна закінчила Одеську юридичну академію, а на своїй посаді займалася питаннями екології, виїжджаючими на місця екологічного лиха та інформуючи про них свого шефа. Донька генерального прокурора України Андрія Костіна всю війну розважається в найдорожчих європейських місцях – Рокбрюн, Капмартен, Берлін, Стокгольм. За словами самої дівчини, на Лазурці вона розквітає. У Фінляндії, як ми вже знаємо, вона заїбалася. Сторінку Анастасія веде двома мовами – російською та англійською. Згадок про війну, ракетні обстріли рідної Одеси чи інші трагічні наслідки вторгнення Росії на сторінці немає, пише автор каналу «Слона». ЗМІН писали, що Андрія Костіна рекомендував до партійного списку глава Офісу президента Андрій Єрмак. Це також підтверджують депутати опозиційних фракцій Верховної Ради, зокрема Ярослав Юрчишин з фракції «Голос», Боже Свіє, Слуга Народний, ну і ще людина Єрмака, ще один солдат президента, але тут і певний ризик. Костін не ноунейм. Аля Симоненко, перший заступник генпрокурора, який після звільнення Ірини Венедиктової виконував обов'язки керівника ОГУ BBC. Може, ще й власну гру почати, як свого часу Рябошапка та Венедіктова, написав він у Фейсбук. В одному з інтерв'ю Андрій Єрмак непрямо визнав свої товариські стосунки з Андрієм Костіним. Безумовно, багатьох людей я знаю, є кілька людей у партії, але це було колегіальне рішення. Микола Тищенко, мій друг, я хрестив його сина. Знаю Галину Третьякову, Андрія Костіна, я дуже прискіпливо ставлюся до довіри друзів, якщо когось рекомендую, то пропускаю через себе. Для мене вище за людські відносини немає нічого, казав він в інтерв'ю Бабалі. Рух «Чесно» нагадує, що у 2021 році Андрій Костін брав участь у конкурсі на посаду голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури САП, але не пройшов так званий фільтр доброчесності. За даними «Чесно», громадські організації «Центр протидії корупції», фундація «Діджур», «Автомайдан» та «Трансперенсі Інтернешнл Україна» не рекомендували Костіна як можливого очільника САП. Як нагадує депутат парламенту з фракції «Голос» Ярослав Юрчишин, комісія з відбору відкинула його кандидатуру як політично залежного. Однак він зазначає, що до генпрокурора вимоги політичної нейтральності немає. Про ще одну претензію до Костіна писали схема. Журналісти-розслідувачі твердили, що помічниця Андрія Костіна у парламенті, екс-директорка юридичної фірми CTR Ірина Дирдіна, нібито була причетна до обору рудок з землею на Закарпатті разом з Сергієм і Юлією Льовочкиними. Наразі ці землі арештовані в рамках кримінальної справи НАБУ за фактом розкрадання бюджетних коштів Держінвестпроєкту. Також схеми встановили факти кумівства навколо Андрія Костіна під час роботи у парламенті. Його донька Анастасія була помічницею його колеги по фракції Андрія Задорожного, а син самого Задорожного Іван – помічником у Андрія Костіна. Під час конкурсу на нового очільника САП його теж запитували про роботу сина свого одного партійця. Тоді Костін пояснював свій вибір тим, що насамперед шукав людину, яка мешкає у Києві і якій він зможе довіряти. Також йому закатали поїздки до анексованого Криму. Андрій Костін пояснював, що був там у свого лікаря. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом!